Знову сьогодні під час виступів деякі представники п'ятої колони дозволяють собі виступи на російській мові. Я хочу наголосити, що Українська Верховна Рада є українським парламентом, а не є філіалом Держдуми Росії. І вона, можливо, колись хтось мріяв про те, що вона стане філіалом Держдуми. Вона ніколи не буде. Це я попереджаю от всіх тих, хто буде намагатися якраз повернутися до совєтизації, до комунізації України, це вже не вийде.